На Лівобережні спокійно, а от на Чернігівській знову колапс. Наші журналісти другий день після закриття метро перевіряють, чи дотримуються карантинних обмежень у транспорті. На зв'язку Юліана Діткун. Юліано, вітаю знову. Розкажи, де ти зараз і яка ситуація з транспортом, та чи контролює поліція виконання карантинних обмежень? Доброго ранку, студія. Зараз ми знаходимося біля станції метро Печерська. І тут звичайний доїзд, Чернігівська, перепрошую, і тут звичайний доїзд на роботу перетворився на справжній колапс та хаос. За моєю спиною ви можете побачити десятки людей, які вже годину очікують свій транспорт, не можуть дістатися. Чимало пасажирів виявилися не готовими, власне, до такого. Багато заходять маршрутки, штовхаються. Коли не виходить в них зайти першими в маршрутку, обурюються, власне, далі прошу пряму мову, щоб почути, як ті кияни, які не мають змоги залишитися на карантині вдома, зараз дістаються на роботу. Я добираюсь на 118-му. І от я вже стою 20 хвилин. Його нет. Що за інтервал? А от він підійшов. Ну, у мене шансів нет туди попасти. Вчора я прождала здесь 118-й 50 хвилин. Попасти я не могла. І обратилися, там таксі є. 500 гривень, він сказав. До Печерська. Так, після закриття метрополітену пасажири кажуть, що доїхати додому стало просто неможливо, тому що всі маршрутки переповнені. Зараз за моєю спиною ви можете також побачити 118-те маршрутне таксі. Воно тут стоїть вже близько години і не відправляється. Справа в тому, що маршрутка переповнена, в неї зайшло не 10 людей, а близько кількох десятків людей. А на місці працюють патрульна поліція, також Нацгвардія. Вони заборонили водієві відправлятися. Сказали, що складуть адмінпротокол. Власне, далі прошу пряму мову самого патрульного. А маршрутка не їде. Маршрутка стоїть. Маршрутка не їде. Вона зараз відправиться. Вона не відправиться. Якщо маршрутка відправиться, ми складемо на водія адміністративний протокол. Звичайно. Поки пасажири не звільнять салон автобуса, ніхто нікуди не їде. Більше 10 чоловік ми не випустимо просто. Все. Ні, водій об'явив, пасажири не хочуть виходити. Нагадаю, що ця маршрутка тут стоїть вже близько години з переповненим салоном. Тут люди не виходять, вони очікують, все ж таки сподіваються, що маршрутка рушить. Ми далі спостерігатимемо за ситуацією, вас повідомимо. Наразі у мене вся інформація, студія. Спасибі тобі, Юліано. Юліана Діткун відстежує ситуацію з роботою наземного транспорту в умовах карантину біля метро Чернігівська. І наші журналісти продовжують слідкувати за ситуацією і в інших районах. Про це розкажемо в наступних випусках.